хочемо, щоб скасували це рішення Кабінету Міністрів і залишили нас в спокій. Розпорядження було підписане, рішення було прийнято, ніхто про це не знав. Потім опубліковано на сайті, ми про це всі дізналися, будучи на роботі, дізналися про цю інформацію з соцмереж. Ну, як на мене, такі рішення не можна приймати так якось кулуарно і не повідомляючи, не обговорюючи це з трудовим колективом, не обговорюючи це як мінімум студентами. Вони забирають нас право вибору. Ми сюди поступали, ми усвідомлюємо. Ми маємо право вибору. Якби ми хотіли туди поступати, ми б там поступили. Ми провчили 4 роки для того, щоб закінчити з іншим дипломом. Ми не хочемо. Ми категорично проти цього і ми будемо боротися за свій університет. Обласна державна адміністрація уже вступає в переговори з міністерством стосовно налагодження стосунків якраз по цьому питанню, що ви кажете.